27 гривень. Чому стабільний останнім часом курс валют спіткали коливання? Всесвітній тиждень підтримки годування груддю. Чим корисне для немовлят материнське молоко? Заслужений працівник промисловості України. Почесну державну нагороду отримав маріупольський металург Андрій Леонтів. З Європи до Африки вплав. Маріуполець Сергій Стрюченко став третім у своїй віковій категорії в масовому запливі через Босфор. Вітаю! Ви дивитесь інформаційну програму «Дзеркало». У студії Тетяна Писарєва. Про найцікавіші події цього четверга вже готові розповісти наші кореспонденти. Без застосування важкого озброєння та все ж неспокійно. За минулу добу поблизу Лебединського, Талаківки, Павлополя, Гнутового та Водяного бойовики так званої ДНР 7 разів порушували перемир'я. Уже сьогодні проти оборонців Водяного ворог застосовував 82-міліметровий міномет, заборонений Мінськими угодами. Унаслідок двоє наших бійців отримали осколкові поранення. Проте захисники України налаштовані досить серйозно і до останнього готові боронити рідну землю. Можна сказати, навіть їх не вважаю ворогами, це просто терорюги, які просто жодне відкриття вогню їхнє не треба попускати без відповіді. І відповідь треба дати адекватну, таку, щоб вони зрозуміли, що вони терористи і вони поза законом. І ми їх будемо давити, давили і будемо давити, поки остаточно не знищимо, або поки вони просто не здадуться. Перебігав дорогу і потрапив під колеса. Сьогодні об 11-й на проспекті Карпова сталася чергова дорожньо-транспортна пригода. Чоловік поспішав на автобус, водій легковика не встиг загальмувати і збив пішохода. Потерпілого забрала швидка допомога. Пішохід побіжав вже на красний світ. Максимально все, що я зміг зробити, навіть на звуковий сигнал пішохід не реагував. Я посигналив, прийняв руля вліво, для того, щоб завершити хоча б об'їзд. 39-річний потерпілий чоловік знаходиться у лікарні з переламом ребер, забієм грудної клітини та переламом кісток тазу. Пандуси, поручні та кнопка виклику. Для людей з інвалідністю зазвичай це єдиний спосіб потрапити до приміщення. Проте чимало старих споруд у Маріуполі такими зручностями не облаштовані. Чи є шанс, що ситуація зміниться? Дізнавалася Вікторія Шамрій. Аптеки, лікарні, управління пенсійного фонду та соціального захисту населення. У деякі з цих установ дістатися людям з обмеженими можливостями – важке завдання, жаліється візочник Сергій. Сучасні заклади переважно облаштовані пандусами або кнопками виклику допомоги. А ось більшість старих будівель до людей з інвалідністю непривітні. Те здания, которые существуют, скажем так, старые постройки, их надо адаптировать под нужды людей с инвалидностью. Может быть, это пандусы, поручни. В каждом конкретном случае это надо смотреть индивидуально. И тут архитектура должна больше предлагать каких-то решений искать. Одна з таких споруд – будівля 5-ї міської лікарні. Пандус тут є, та візочники його станом незадоволені. Скаржаться на високий кут нахилу, вузькі та ржаві рейки. Медики пояснюють, замість пандусу користуються мобільним підйомником. Пандус є з однієї сторони, але він потребує ремонту. Ми якось обходимося, тому що у нас тут і санітарок привлекаємо, і прочее. Коротше, доставляємо всіх хворих, ніколи ніяких відказів ми не робили і жалоб ніяких на цю тему не було. За станом пандусів та їх відповідністю вимогам і нормам наглядають фахівці управління містобудування та архітектури. Якщо виявляють порушення, надають приписи. Ходим, проверяем, где у нас еще не разработаны, и работаем с этими организациями, заставляя их внести изменения в то, что уже есть.
Будівництво пандусів у комунальних установах ведеться за кошти міського бюджету, зазвичай у комплексі з капітальними ремонтами. Створення безбар'єрного середовища для людей з інвалідністю – це добра справа, каже Ніна Павлюк. Жінка дбає про візочників багато років і вважає, що бар'єри треба долати передусім у спілкуванні. Головний бар'єр – це людське розуміння. Це головне. Головне не може бути. Убери зараз всі бар'єри. Сделай везде пандусы, сделай все, что требует сейчас законы, положения для людей с инвалидностью. Но пока мы сами вот здесь не уберем барьеры понимания, чуткое отношение и не жалость, а понимание. Виктория Шамрій, Євген Ткаченко, інформаційна програма «Дзеркало». Тримісячна стабільність рухнула. Останніми днями зростання долара набирає обертів, а ось гривня падає. Що є причиною та якої відмітки може сягнути курс надалі, розпитувала Валерія Сімічихіна. Пішов на зріст. Сьогодні курс долара у маріупольських банках становить плюс-мінус 27 гривень. Олену ця тенденція бентежить. Жінка не розуміє, як прожити на зарплатню, яка щодня зменшується. Зарплати не ростуть, а долар росте. Хотілося б якоїсь стабільності, хоч на якесь більш-менш ближайшее время. Марина до гривні ставиться неоднозначно. Впевнена, через щоденні коливання долара заощадження треба зберігати саме у валюті. Мирова економіка залежить від долара. Те, що будь-який імпорт – це долар або євро. І зрозуміло діло, що якщо раніше я заказувала за 1 долар, мені раніше це виходило 8 гривень, зараз я заказую за 1 долар, мені виходить це 30 гривень. І тому в доларах потрібно хранити. Незважаючи на високий курс, продавати валюту містяни не поспішають. Купити долар бажаючих теж небагато. В обмінниках стверджують, можуть продати за раз до 2000 зелених, але попиту немає. І люди бояться, що буде далі, без поняття. Ви ж бачите, черги немає. Натомість спеціалісти розповідають, такі коливання – щорічна акція. Це пов'язано з тим, що валюти на ринку не вистачає. Експорт Україні зменшився, ось аграрний бізнес прибутку ще не дав. Та поки громадяни спостерігають за хитанням гривні, експерти стверджують, незабаром ситуація зміниться. К октябрю місяцю курс стабілізується і падає до свого вже середньостатистичного рівня 26, плюс-мінус 50 копійок. Ну, а зараз ми поки будемо це наблюдати. Проте у Нацбанку методику розрахунку курсу гривні стосовно долара змінили. Усі угоди, за якими курс відхиляється на 2% від середніх показників на міжбанківських торгах, не враховуватимуть. Таким чином ми отримуємо найбільш наближено до ринкової реалії, скажімо так, курс – це просто уточнення, технічна модернізація. Фахівці стверджують, на показники в обмінниках нова формула суттєво не вплине. Прогнозують коливання лише до 5 копійок. Валерія Сімічихіна, Нестор Бондаренко, інформаційна програма «Дзеркало». Доступний, швидкий, комфортний. Таким може стати транспорт Маріуполя вже через декілька років. Напередодні німецькі фахівці презентували першу транспортну модель міста. Мета – організувати рух та поліпшити логістику. Як саме, знає Валентина Чурікова. Пенсіонер Олександр Остряков майже щодня їздить з Лівобережжя на 23-й мікрорайон. До батьків, розповідає, прямого маршруту немає, тому вимушений пересаджуватися. При нормальному режимі, при нормальному графіку, от я в своєму домі сажусь, допустим, на проспекті Побєди, на Панфілова, да? От мені до кінечної остановки на 153-му, це 40-45 хвилин. Раніше ніяк не виходить. Щодня користується міським транспортом і Дар'я Руденко. Дівчина частіше їздить у тролейбусах. Каже, в них комфортніше. Ну, ви бачили стан наших маршруток? Ну, хотілося б бажати кращого, тому що проїзд дорожчає, а змін ніяких не відбувається. Ну, хоча б в порядок привести ці автобуси і внутрі, і знаружи. Воно все ржаве, і дірки в полах. Про ці проблеми у муніципалітеті знають, тому залучили до вирішення питання німецьких фахівців. Соціологи, інженери та айтішники за півроку розробили унікальний логістичний проєкт. Проаналізували рух пасажирів, кількість зупинок та дослідили, якому транспорту містяни віддають перевагу. Дуже мало людей їздить трамваями на сьогодні. Я не знаю, можливо, це через технічний стан, можливо, через маршрутну мережу, але на сьогодні є такі, скажімо, маршрути приватних перевізників, які перевозять більше, ніж трамваї в ці ж дні.
Скільки необхідно одиниць техніки, з якими інтервалами вона має прибувати, які маршрути треба посилити і чи варто створювати нові? Відповіді на ці питання будуть відомі вже на початку осені. Спеціалісти презентують план громадського транспорту. Маріупольці можуть висловити свої побажання за телефонами або електронною поштою. 76% сьогодні рівень удовлетворенності нашим комунальним транспортом. Це ви говорите нам слова благодарности за то, что мы делаем. Но это недостаточно с точки зрения общего представления о проблемах транспорта. Мы должны понимать, что за 25 лет транспорт не развивался, к сожалению, что делал? Деградировал. Наступний крок у вирішенні проблеми – створення центру транспортного планування. При приобретении нового транспорта, при поступлении, при изменении количества транспорта мы уже будем планировать новые маршруты и смотреть, как повлияет введение тех или иных маршрутов и увеличение транспорта на общую транспортную квартиру в городе. Валентина Чурікова, Сергій Чакригін, інформаційна програма «Дзеркало». Роз'яснювальні лекції, практичні заняття та обмін досвідом. З 1 серпня стартував Всесвітній тиждень підтримки годування груддю. Чи готові маріупольські породіллі давати своїм немовлятам материнське молоко? Далі в сюжеті. Юлія в очікуванні другої дитини. Про переваги грудного вигодовування жінка знає з власного досвіду. Чувствуешь всегда настроение ребенка, всегда его передаешь свою эмоцию, стараешься всегда к этому подходить трепетно, трогательно, потому что передать всю свою теплоту грудным вскармливанием, ну, это очень объединяет. Під час годування мамі потрібно дотримуватися певних правил, розповідають фахівці. Нужно приложить так, чтобы он взял не только сосок, а нужно, чтобы околососковый кружок попав ребенку в рот. Іванко з'явився на світ завдяки кесаревому розтину. Поки його мати оговтується після операції, батько втішає малюка і не стримує емоцій. Ти не знаєте, куча моря емоцій просто. Грудне вигодовування повинно початися вже протягом години після народження і бути на вимогу дитини. Мати двох діточок Олександра рекомендує забути про пляшечки або пустушки. Приємне відчуття. Во-первых, це здоров'я дитини. Грудне молоко – ідеальне харчування для новороджених і немовлят, нагадують медики. Воно надає всі поживні речовини, необхідні малюкам для здорового розвитку. Зокрема, містить потрібні антитіла, які допомагають захистити немовлят від поширених дитячих хвороб. Запускається лактація, формується імунітет у дитини, психоемоційний контакт матері і дитини відбувається. Тобто, ці моменти дуже важливі. У більшості випадків майбутнє мами за грудне вигодовування, але бувають і виключення. Ну давайте спробуємо приложитися до груди і що ви в цей момент почуєте. Коли вони прикладаються до груди, вони вже не хочуть цей етап потеряти. Вот ця взаємозв'язь між дитином і матір'ю – це незамінимо. До того ж, годувати груддю вигідно. Наприклад, харчування дитини перші півроку найдешевшою сумішю обійдеться батькам у майже 6 тисяч гривень. Тетяна Писарєва, Нестор Бондаренко. Інформаційна програма «Дзеркало». Нагадаємо, всі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за телефоном гарячої лінії 0800 600 108. Усі дзвінки у межах України безкоштовні. 15 тисяч дітей залишаються жити в безпосередній близькості до лінії зіткнення. Багато з них не можуть виїхати на повноцінний відпочинок. Цього літа така можливість з'явилася у сотень хлопців з прифронтових територій. Тему продовжать мої колеги. Нам потрібно пройти цей лабіринт із ниточок, щоб не зацепитися ніякою частиною тіла до ниточки. Квест – одне з найулюбленіших розваг в таборі «Перлина» Донеччини. На каких-то станциях надо было танцевать как марсианин или как планеты. Где-то надо было там ребусы разгадывать, загадки. Софія Вознюк – переселенка з Донецька. Їй подобаються спортивні заняття і рухливі ігри. Мені тут дуже подобається спорт-часи. Клас.
Розваги допомагають хоч ненадовго забути про день, який назавжди залишив слід в її житті. 9 октября 2014 года. С этой даты у меня ассоциируется, как нам попал снаряд в окно. Это очень меня шокировало, вот я прямо эту дату четко помню. Таких, як Софія, хто бачив війну, у таборі 150 дітей. Зміна триває 2 тижні. Хтось уже не раз був у таборах, а хтось приїжджає вперше і вчиться нового. Я пытаюсь чем-то заниматься, успокаивать себя. Я люблю рисовать панорамы, там природы. Повернути цих дівчаток та хлопчиків у дитинство – важливе завдання для психологів та вихователів. Каждый день мы с ними разговариваем, каждый день мы пытаемся как-то их развеселиться, чтобы ребенок почувствовал, что он дома, что это второй его дом, чтобы он чувствовался свободным. Судячи з настрою хлопців, відпочинок вийшов на славу. Діти отримали путівки абсолютно безкоштовно завдяки програмі «Мирне літо» дітям Донбасу. В рамках проекту відпочило порядка 3,5 тисяч дітей. В цьому році вже відпочило і отримало психологічну реабілітацію 350 дітей. До кінця літа у проєкті візьмуть участь 500 дітей. Під час прощального вечора, присвяченого закриттю другої зміни, вручить грамоти від штабу Ріната Ахметова. Спасибо за ваше участие в нашем проекте. Молодец. Это очень важно для детей. Я оздоровилась. Я тут ела кислородные коктейли и дышала чаем. Відпочили і засмаглі. Тепер буде що розповісти вдома батькам і згадати, яке воно мирне літо. Как мне здесь было весело, какие хорошие друзья. Как здесь было хорошо. Вікторія Чистюхіна, Олексій Куделя, Ігор Монастирьов. Інформаційна програма «Дзеркало». Знай наших. Двох маріупольських металургів відзначили у Краматорську державними нагородами. Почесне звання «Заслужений працівник промисловості України» отримав і травильник медкомбінату імені Ілліча Андрій Леонтів. Заслужений працівник промисловості України Леонтів Андрію Анатолійовичу. Андрій Леонтьєв прийшов на комбінат імені Ілліча 22 роки тому, влаштувався оператором поста управління. Незважаючи на те, що на підприємстві працював його батько, спершу вважав, що це тимчасово. Временно оказалось постоянным. Хороший коллектив, нормальні условия, достойна зарплата. Свою професію Андрій полюбив. Сьогодні він травильник цеху холодного прокату і помічник старшого майстра. Звістка про отримання державної нагороди за його працю стала для чоловіка справжньою несподіванкою. Я був в відпустці, мені позвонили, сообщили. Радість, звісно. Андрій активно сприяє осучасненню та оптимізації виробництва. Завдяки його діяльності у команді системи надання пропозицій провадили притискний ролик на дискових ножах. Мы разработали, просчитали мероприятия, механики немного модернизировали агрегаты, мы изобрели, в принципе, простенькое приспособление, и мы смогли уменьшить ширину обрезаемой кромки, что привело к довольно значительным снижениям себестоимости продукции. Це скоротило видатковий коефіцієнт металу. При цьому економічний показник склав близько 3000 гривень. Особливого секрету успіху немає, зізнається Андрій. Але поради молоді, як варто працювати, дає. Щоб не було стидно перед самим собою, прежде всього. Да, все. Вікторія Калашникова, інформаційна програма «Дзеркало». Пластикові вікна, дитячі майданчики, нові покрівлі. Маріупольські ОСББ продовжують реалізовувати омріяні міні-проекти. Як можна отримати гроші, щоб втілити в життя власну ідею, розповість Ганна Мальцева. Проспект будівельників 66. Це ОСББ серед переможців конкурсу міні-проєктів. Роботи вистачає, зітхає місцева жителька Наталя. Каже, бракує дитячого майданчику, доглянутого газону, зелених насаджень. Крім того, жителі мають спільну мрію. Зробити утеплення стін, Ну, бачите, поставити везде пластикові вікна, криша. Ну, це в першу чергу. Теплозбереження, енергозбереження – це ж головний пріоритет, я так розумію. А поки повністю замінили електропроводку і в квартирах, і навіть у підвалі. Встановили нові щітки та запобіжники, відремонтували один з під'їздів. Ну, зробили ремонт, покраску зробили, побілили нам тут, поштукатурили під'їзд. В общем,
Был страшный, конечно, раньше подъезд, что зайти было невозможно. Ну вот, домофон поставили, в общем, сейчас игрушки повесили там, и вообще у нас картины висят, и гардини, и все такое красиво стало. У планах, розповідає голова ОСББ Сергій Зайдман, ремонт решти під'їздів, підготовка до зими та участь у програмі підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. В ремонті одного конструктива, капремонті, це буде отоплення, будемо міняти труби металічні на пластикові, повністю нову рамку управління робити. Із розрахунку 10% наших средств, 90% буде виділено знову-таки з бюджету. Між тим, у конкурсі міні-проєктів, окрім ОСББ, можуть взяти участь і громадські організації, і окремі ініціативні групи, і КСНи. Для цього треба визначити, що робити, скільки це коштуватиме, та надати заявку до райадміністрації. Реалізують міні-проєкти переможців впродовж наступного року. Ганна Мальцева, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало». Послухати мелодію моря, пробігтись степами з Приазовською амазонкою чи познайомитись з творцями світу, щоб розплутати клубок життя. Під супровід музики та поезії сьогодні відбулося відкриття персональної виставки Оксани Гнатишин. Маріупольська художниця поєднує у своїх творах різні стилі та техніки, реальність та фантазії. Відвідати світ під назвою «Вогонь та повітря» можна у художньому музеї імені Куінджі до 2 вересня. Пытаюсь передать позитивные стороны этого мира, так как негатива у нас очень много вокруг каждого человека. И бывает очень часто меня вдохновляют просто люди. И я вот думаю, что следующая выставка, наверное, будет из серии портретов. Серед 2500 плавців – третій. Сергій Стрюченко привіз з Туреччини бронзову медаль. До цієї нагороди маріуполець плив 6,5 кілометрів через Босфор. Яку протоку він планує подолати наступною, спортсмен розповів у ексклюзивному інтерв'ю Борису Яковенку. Ювілейний 30-й заплив з Азії в Європу пройшов 22 липня в Стамбулі. У ньому взяли участь більше 2000 чоловіків і жінок з 52 країн світу. Маріуполець Сергій Стрюченко займається плаванням 7 років. Торік брав участь в одеських змаганнях на відкритій воді, після чого поставив собі за мету перетнути Босфор. Про своє рішення Сергій розповів мамі. Сказала, это же далеко, зачем оно тебе надо? Там вода холодная, что ты там будешь делать? До багатокілометрового запливу Сергій готувався півроку. Відому протоку маріуполець проплив за 56 хвилин і 18 секунд. І в категорії 35-39 років став бронзовим призером. Плив в групі з якимись людьми, не знаю, спортсмени-учасники, ми так, то я вперед виходив, то вони вперед, і отак от ми вчетвером дійшли до фінішу, і вже фінішний спорт вирішив, хто з нас був швидше. Друзі та колеги по роботі вболівали за Сергія онлайн. Переживали, хвилювалися, а згодом раділи його результату. Всі за нього переживали і боліли, і рейтинги, результати, вірніше, цього всього були вивішені в інтернеті першим. І тому всі йому почали дзвонити, поздравляти з тим, що він супер молодець. Был, конечно, очень рад тому, что действительно это свершилось, его какая-то мечта, какой-то этап он достиг на данном периоде своей жизни. Тепер Сергій має намір переплисти протоку Ла-Манш. Для цього потрібна серйозна та тривала підготовка. А поки що попереду на маріупольця очікують вересневі міжнародні змагання в Одесі, в яких візьмуть участь близько 3000 атлетів. Борис Яковенко, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало». На сьогодні це остання інформація. Я бажаю вам гарного настрою. Побачимось!